Тренерський штаб анонсував трансфер футболіста «Динамо» Київ – європейський чемпіонат. Сенсаційне повернення Андрія Шевченка в Мілан. Стало відомо, в яких чемпіонатах може продовжити кар'єру Георгій Судаков. Ким Шахтар хоче замінити немолодого Тараса Степаненка. А також чим закінчилася екстрена зустріч Анчелотті з Луніним. Та за що відомому українцю чемпіонату Англії публічно дісталося від головного тренера. На фоні інформації про непорозуміння Андрія Луніна з Карло Анчелотті, італієць вирішив провести індивідуальну бесіду з голкіпером. Про це написала Марка. Фахівець пояснив, що вратарська позиція особливою і відчуття недоторканності для гравців цього амплуа є дуже важливим. Що саме це могло значити, особисто я так і не зрозумів. Чи то він так Андрія заспокоював, чи то пояснював, що не хоче бентежити Кепу. Одне зрозуміло точно, що ситуація там якась вже нездорова. І Лунін має зараз гарний шанс себе проявити, щоб перейти в клуб, де він буде грати. До того ж, зимку йому вже стукне 25, а основним він був аж 4 роки тому. Що звучить насправді тривожно, бо в Європі клуби вже навіть уявлення не мають, як Андрій може показати себе на повній дистанції. Загадкова історія з неприємним фіналом трапилася з Назарієм Русиним в Англії. Так в нещодавньому матчі українця замінили вже в перерві. А тренер після цього пройшовся з легкою критикою по нападнику. «Я зняв рану Русина, тому що відчув, ніби він упустив кілька гарних можливостей. Назарій кілька разів потрапляв в офсайди. А Маєнда був дуже хорошим на тренуваннях. Він був сильним і різким, і я просто відчув, що настав час дати йому можливість зіграти в центрі. Їм же усім потрібно грати. Ми не дізнаємося, чи зможуть вони забивати голи, якщо не отримають час на полі», – сказав на конференції Мубрей. І здавалося б, нічого такого. Але вже в наступному матчі Назарій не потрапив навіть до заявки. Про травми або пошкодження гравця в клубі не повідомляли. Ось Фабріціо Романо заявив, що Георгій Судаков перебуває на радарі не тільки Ювентуса. За інформацією інсайдера, на матчі з Антверпеном були поміщені скаути щонайменше клубів із топ-3 чемпіонатів – Італії, Англії та Німеччини. Імена клубів ніхто поки не розкриває. А ще, що більш цікаво, Фабріціо пише, що Шахтар хоче за півзахисника не набагато менше того, що отримав від Челсі за Мудрика. А це взагалі не клеїться ніяк ні з тими 30 мільйонами від Ювентуса, ні взагалі фінансовими можливостями старої сеньюри. А якщо згадати історію не тільки Мудрика, а й, наприклад, Анатолія Трубіна, то тут і взагалі можна чекати чого завгодно. І особисто я навіть не здивуюся, якщо Судаков потім опиниться в умовному Юнайтед або Арсеналі. А поки Шахтар продовжує пошуки можливої альтернативи Тарасу Степаненку. Іспанська преса пише про пропозицію від рівників по півзахиснику Палмейріса Фабіньо, за якого український клуб пропонував 4 мільйони євро. Бразильці ж відмовили, адже самі розраховують на футболіста. Талановитому опорнику 21 рік. В поточному сезоні нього 37 матчів у всіх турнірах. Його також активно долучали до ігор за молодіжки Бразилії U16 та U17. Трансфермарт оцінює гравця також 4 мільйони євро. Український тренер анонсував неминучий трансфер таланта «Динамо» Києва в один із європейських чемпіонатів. Відповідну заяву зробив Андрій Демченко, який очолює «Динамо» Батумі, за який зараз грає Гіо Циташвілі. «Гіо – талановитий хлопець. Його просто треба було перезавантажити. І у нас все вийшло непогано. Він почав працювати, почав забивати, почав віддавати голяві. Дуже потужно почав працювати. Незабаром він поповнить якусь команду з Європи. У нього дуже хороша зараз йде динаміка», – сказав інтерв'ю тренер. В поточному сезоні Циташвілі зіграв 18 матчів, забив 5 голів та віддав 3 асисти. Його оренда розрахована ще на півроку. Контракт з «Динамо» Київ добігає кінця через півтора. А що думаєте ви? Чи потрібен ще «Динамо» Київ Гіо Циташвілі? Або все ж таки в клубі він інтегруватися вже більше не зможе? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео. Ніколо Скіра зробив досить цікавий інсайт по відомому українцю. За інформацією журналіста, в Мілані всерйоз розглядали кандидатуру Андрія Шевченка до кінця поточного сезону, в якому вони йдуть на останньому місці в групі Ліги чемпіонів і на третьому в серії А. Втім, частина основних функціонерів вважають ідею з українцем авантюрною і не готові так ризикувати. Контракт з Піолі чинить ще півтора сезони, а поточний проект Росонері вийшов на такий рівень, що хоче очолити його більш ніж достатньо. Поки це питання поставили на паузу до того моменту, коли відіграють усі матчі Ліги чемпіонів. Адже теоретично клуб все ще може потрапити в плей-офф, хоча й практично це буде зробити майже нереально.
Мірча Лущенко засвітився на матчі румунського дербі з Тяо і Бухарестського Динамо, в кожен із яких його сватують місцеві ЗМІ. Спеціалісту навіть довелося виправдовуватись, і зробив він це, чесно кажучи, непереконливо. «Я не можу коментувати ситуацію в Динамо. Я прийшов на дербі, щоб просто переглянути матч. І неважливо, хто був поруч зі мною та про що ми розмовляли. Що буде, якщо я отримаю від них пропозицію, поки не хочу це коментувати», – сказав інтерв'ю румун.